то розовый кень рахується після 8 років. Можна спати довго, бо в мене дає штуку таке навантаження саме. В спорті і під дітьми дуже круто працював. Там проводять в мене діти 9, 12, 14 років. Але тушонка був з рогами, і він дуже сильно їх бив, тому... Ой, ви що, йому 10 років?